На цю виставку усі роботи ретельно відбиралися і були розподілені за тематикою, каже директор Хмельницької студії фотомистецтва Віталій Савін. Ми намагалися зробити більш тематичні експозиції. Як ви бачите, на виставці представлена вся виставка поділена по тематиці. Є стіна, на якій розміщуються пейзажі, є портретна стіна, стіна, де натюрморти, жанрова фотографія, а також фотографія природи. Справжній задум автора можна бачити тільки в друкованому вигляді. Фото – це не тільки пам'ять, а й чудовий спосіб із заробітку. Ділиться член Національної спілки художників України Сергій Аніськов. Ми знімаємо в Україні, але продаємо за кордон. Є поняття шутерсток, якісь масовки, є предмітка, якась певна частина. Інша частина – є ті заходи, які хочуть. Ну, багато людей є там мобільні телефони, айфони, смартфони, які знімають. Але ті, хто петрить, хто розуміють, хто готовий виділяти на це гроші, це та пам'ять, яка залишається як в історії, так і нашим онукам. Хмельничанка Тетяна почала фотографувати в дитинстві. Зараз хоче, аби хобі стало професією. Ну, взагалі, фотоапарат і я – це якби з дитинства, це моє захоплення і задоволення. Я завжди бачу, хочу те, що якби в мене бажання з цим завжди. Якщо ти, неважно, що робиш з любов'ю, це твоє. Якщо ти робиш і тобі тошнить, тікай. Андрій Гумен, Віктор Кривий, новини «Поділі Центр».